Зима буде важкою. У всіх куточках України, попри ситуацію, кипить робота з підготовки до опалювального сезону. Закарпаття не виключення. До прикладу, в Ужгороді у міській раді ініціювали зустріч з головами ОСББ, аби обговорити виклики сьогодення. У нас працює програма «Теплий дім». Ну, на жаль, тільки два будинки погодилися в ній прийняти участь. І сьогодні, і вчора я збирав керівників ОСББ. Була керівник цього підрозділу, цього ОСББ, вона розповідала всім, як це важко було розпочати, як воно зараз ефективно, коли весь будинок, горище, підвал, все утеплено, і через декілька років це буде мати такий великий ефект в частині економії громадян в платі за спожитий газ. Співоцінування – це держава покриває частину витрат, частину покриває міська рада, і біля 10% всього це сплачують мешканці нашого міста. Хоч зараз і літо, 15 жовтня не за горами. Саме тоді стартує офіційно опалювальний сезон у державних і комунальних закладах міста. Проводиться комплекс заходів в місті, ну це в першу чергу наші заклади освіти, це школи, садочки, заклади охорони здоров'я, це лікарні і інші заклади культурні, де в нас на сьогоднішній день працює 62 котельні, з них 5 працюють на твердому паливі. Це одна котельня, це лікарня, пологовий будинок, поліклініка, інфекційна лікарня, і 4 у нас котельні працюють на твердому паливі, це в наших школах і в дошкільних навчальних закладах. Ще 4 котелі ми плануємо перевести також на тверде паливо до початку опалювального сезону. Тарифи – одне з наболілих питань. Людям болить і теперішні ціни на газ, електроенергію та дрова. Ще й переживають, чи не буде підвищення. Держава дотує нам вартість газу. Для населення вона залишилася незмінною. Для бюджетних організацій також залишилися незмінними. Держава компенсує нам цю різницю вартості газу. Ми бачимо, що зараз в Німеччині на біржі вже 2400 євро за 1000 кубів. Тому величезне прохання мене до наших громадян міста, щоб провести в себе десь по можливості комплекс заходів щодо унеможливлення або зменшення витрат тепла в зимовий період. Це утеплити вікна, сходові клітки, вхідні двері у багатоповерхівках, горища. Все це, щоб ми спожили менше газу, тим самим ми десь забезпечимо, ну, фактично зміцнимо нашу державу. Підтвердили інформацію про стабільні тарифи і у Закарпатській обласній військовій адміністрації. Прийнято відповідне рішення щодо недопущення збільшення тарифів як на житлово-комунальні послуги, так і на енергоносії. Хочу зазначити, що тариф на природний газ для населення фіксований – це 7,98 за метр кубічний без розподілу природного газу. І для бюджетів це 16,555. Тобто 16555 гривень за 1000 метрів кубічних – це фіксована ціна на природний газ, і вона збільшуватися в опальному періоді 22-23 не буде. Також цьогоріч в Україні змінено температурний режим під час опалювального сезону. Уряд задекларував 16 градусів у оселях замість звичних 18-20 у регіонах з централізованим опаленням. Попри руйнування інфраструктури та обмежений обсяг видобутого газу в Україні, у рідному Закарпатті не все так погано, запевнив очільник управління ЖКГ та енергозбереження. Закарпаття споживає всього в рік 420 мільйонів метрів кубічних газу. Основну частину із цього споживання це споживає безпосередньо населення, це 312 мільйонів, що складає 74% від загального споживання. І бюджет споживав 21 мільйон, що складає 5%. Тобто, завдячуючи ще що у 2012 році Закарпатська область перейшла на децентралізоване опалення, ми маємо можливість економити природний газ. Такій частині достатньо серйозні. Якщо брати 2012 споживання, це близько 700 мільйонів, і 2021-2022, то маємо суттєве скорочення споживання, це близько 300 мільйонів кубічних метрів природного газу. Станом на 17 серпня 2022 року об'єкти житлово-комунального господарства та бюджетної сфери краю підготовлені до зими на 75%. Тепловою енергією їх забезпечує 1141 котельня. Понад 400 договорів заключено бюджетними організаціями з «Нафтогазтрейдинг» на постачання газу з фіксованою ціною. Забезпечення дровами на рівні 75%, звітує Василь Романець. Якщо брати по використанню палива, то 779, це 68,3% працює на природному паливі.
Плюс того, 362 котельні, із них 313 працює на твердих видах палива і 49 на електроенергії. Тобто у нас і так уже, скажімо, 32% котелень перейшло на опалення альтернативними видами палива. Проаналізували і альтернативні способи обігріву. Найпопулярніші наразі серед населення краю – дрова та електроприлади. Усі варіанти мають як переваги, так і недоліки. Та визначальним фактором залишається ціна. Ну, мінімальна ціна для населення – це від 650, від 500 гривень, ну, це як категорії, і до 800-850 гривень. Для бюджету, звісно, навіщо. Якщо брати для бюджету, то це від 876 до 2000. Це ціна в різних держлісгоспах. Попри ажіотаж у лісництвах краю, дров вистачить усім, запевняють лісівники. Запасів на складах достатньо. Наразі населення охоплено на 80%. Бюджетна сфера на рівні 63%. Решта споживачів на 79% забезпечені дровами. Цього року спостерігається набагато більший попит на даний вид продукції населенням. І вже на даний час наші громадяни виписали по наших підприємствах понад 170 тисяч метрів кубічних дров, з яких поставка на сьогодні складає 150 тисяч метрів кубічних. Лідерами по товаренню це є Ужгородський держлісгосп, більше 18 тисяч, Рахівський більше 15 і Великобічківський більше 16. Ну, ми закликаємо громадян звертатися до нас, не чекати осені. Є, звичайно, у нас черги, але ну, ми максимально вживаємо заходів, щоб всі громадяни були забезпечені даним видом продукції. До слова, у Рахівському лісгоспі закупили дробилку. Планують виготовляти брикети як перспективний матеріал для опалення. Вартує уваги також Ільницьке родовище лігніт, як хороша альтернатива обігріву домівок. Мова про буре вугілля, яке ефективно використовується населенням колишнього Іршавського та Хуського районів. Ціна його зараз фіксована 2100 гривень за метр кубічний, тона. Практично дуже хороше від палива, і ми його як не то, що рекламуємо, а пропонуємо, і проводиться відповідна робота самим товариством щодо забезпечення населення даним видом палива. Якщо брати в середньому, то десь від 10 до 15 метрів кубічних дров – це той мінімум, який необхідний для дворогосподарства, щоб пройти опалювальний період. Ну і десь близько 5 тонн, 6 тонн. Десь вугілля, якщо без дров, без нічого. 3097 будинків – це багатоквартирний житловий фонд краю. Усі 826 ОСББ закликають проводити у рамках підготовки до зими превентивні заходи, обстежити домовенд канали, щитові, здійснити повірку приладів обігріву, утеплення місць загального користування. Також нагадаємо і про субсидії. Людям, які мають низький рівень доходів, вони звертаються по місцю проживання в органи соцзахисту чи в громаду, там, чи в ЦНАП, здають декларацію, відповідну заяву заповняють, перевіряють їхні доходи і по можливості, якщо виходить по доходах, на дворогосподарство призначається субсидія. Держава надає готівкові кошти для того, щоб людина могла сплатити за спожиті ресурси, тобто за газ або купити тверде паливо або скраплений газ. Тобто це йде готівкою людям відшкодування. І у нас на сьогоднішній день по статистиці є десь біля 45 тисяч домогосподарств, які отримають таку допомогу від держави. В тому числі в цих 45 сидить 5 тисяч домогосподарств, які отримують готівку на тверде паливо. Тобто люди мають право і можливість звернутися зараз. Система спрощена. Крім того, варто усім економити енергію. Елементарно не забувати вимикати світло, виключити кран з водою тощо.